Кам'янському привітали батьків вихователів прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Свято влаштували з нагоди дня усиновлення. Серед запрошених і пані Інна. Її родина долучилася до доброї справи 10 років тому. За цей час виховали вже четверо дітей. Зараз же під їхньою опікою двоє особливих дівчаток. Хочеться сказати, що було дуже приємно. Приємно отримати подарунки, приємно відчувати себе заботу. Все-таки тут і не тільки нам, а й дітям. Я смотрю, тут такий цікавий подарок, так як у мене дітки особливі з інвалідністю, то я думаю, буде дуже цікаво. А у будинку сімейного типу Наталії Перелет мешкають аж семеро дітей. Я дуже рада, що наша служба в таке тяжке час, всі знають, да, не забуває про нас. Не тільки позвонити і підтримати, да, морально, а в цвіти поручити. Кожному дитину підобран подарок по возрасту, по його мировоззрінню, розвитку. Квіти, побутова техніка та пакунки іграшок для дітей різного віку. Подарунки родинам вручив міський голова Кам'янського. Хочеться, в першу чергу, від імені всіх жителів нашого міста поблагодарити вас, ну, за ваш труд, за те, що ви даєте можливість дітям жити в сім'ї, даєте можливість їм отримати от це сімейне тепло, уют, отримати виховання. Ми, чесно, огромне вам спасибо, благодарна вам за це. Желаю здоров'я вам і вашим дітям, успіху вам всього, і з праздником, всього вам самого хорошого. На сьогодні у Кам'янському в 20 прийомних сім'ях та 16 дитячих будинках сімейного типу виховується 142 дитини. Цьогоріч під опіку взяли ще 15 дітей, а всиновили ще 5. Ми прикладаємо дуже багато зусиль для того, щоб наші діти, які залишилися без батьків, щоб вони отримали родину і виховувалися в сімейному оточенні. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».